Народные депутаты из межфракционного объединения «Народный контроль» придумали, как решить мусорную проблему Львова. Будут вывозить отходы из своих округов сами. Последовать их примеру призывают и земляков-мажоритарщиков из других фракций. В Горсовете говорят, что поддержка уже есть, а в облсовете фракция «Народного контроля» планирует предложить инвестпроект для привлечения денег на строительство мусоперерабатывающего завода. Це своєрідний політичний цунцванг, і, на жаль, ми не бачимо конкретної площини і конкретного рішення щодо вивезення сміття зі Львова. Ми разом зі своїми колегами-депутатами проводимо особисті перемовини з мерами міст. Зокрема, це мери міста Дрогобича, Червонограда, про те, щоб вирішити цю проблему і принаймні зі своїх округів спробувати не лише вивезти, а й якісно переробити це сміття. Для цього є всі можливості.